Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Після оголошення президентом Російської Федерації Володимиром Путіним так званої часткової мобілізації до збройних сил своєї терористичної держави, власні співвітчизники Путіна почали, можна сказати, голосувати ногами проти цього людиноненависницького рішення свого керманича. Вже зараз відомо, що квитки на ті іноземні авіакомпанії, які ще здійснюють сполучення з Російською Федерацією, розкуповуються на кілька тижнів. А у випадку, скажімо, із ізраїльською авіакомпанією «Ель-Аль» на кілька місяців наперед. Так багато людей хочуть якнайшвидше залишити Російську Федерацію. Повідомляють, що квиток на рейс з Російської Федерації до Дубаю зараз вже склав близько мільйону російських рублів. Люди не жаліють ніяких грошей, тільки щоб якнайшвидше залишити територію Росії. І в цьому є логіка. Адже набагато краще залишитися без грошей, ніж без життя і здоров'я. А саме такий вибір пропонує російський президент Володимир Путін своїм співвітчизникам. Очевидно, що росіяни не бажають цієї мобілізації. Очевидно, що вони не бажають воювати в Україні. Очевидно, що вони не вважають українські території російською землею. Якщо Путін міг ще й продати їм міф про сакральний Крим, на Криму вся ця сакральність у головах навіть найбільш шовіністично налаштованих росіян закінчується. Всі прекрасно розуміють, що Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька область не мають ніякого відношення до Російської Федерації, що росіяни просто будуть гинути там, щоб задовольнити амбіції свого підстаркуватого керманича та банди, яка його оточує. Очевидно, що і сам Володимир Путін прекрасно усвідомлював, що його співвітчизники не хочуть воювати в Україні. Тому відкладав рішення про мобілізацію громадян Росії до останнього. Однак, очевидно, генерали переконали Володимира Путіна в тому, що він має оголосити цю мобілізацію, бо без неї вони не переможуть у неправідній війні, яку російський режим почав проти України. Однак у звичайних громадян Російської Федерації зовсім інша реакція на це рішення Путіна і взагалі на бажання Путіна та генералітета перемагати у цій війні. Це можна побачити і по записах у соціальних мережах, і по розмовах пересічних людей. Починається зовсім новий етап. І навіть не у так званій спеціальній операції, а у самій політичній історії Росії. Володимир Путін йде тим самим шляхом, яким свого часу йшов імператор Микола ІІ, який чомусь вважав, що російський народ буде до останнього підтримувати його у битвах Першої світової війни. Навіть тоді, коли беззмістовність і безглуздість військових дій буде очевидна для більшості населення. І саме тоді з'явився радикальний рух, який потім очолювали большевики. Рух за припинення війни, яку Володимир Ленін та його соратники оголосили імперіалістичною. Ми не будемо зараз думати, яких політичних барв може набрати рух проти війни у сучасній Російській Федерації. Тим більше, що логіка цієї війни значно відрізняється від логіки Першої світової. Під час Першої світової на території російської держави хоча б знаходилися іноземні війська. Зараз Росії, в принципі, ніщо і ніхто не загрожує. Це сама вона знаходиться із своїми військами на чужій території, обстрілює чужу землю, вбиває чужих громадян, виступає як класичний агресор. І в цій ситуації, звичайно ж, деякі громадяни Російської Федерації почнуть розуміти, що у них з українцями спільний ворог. Володимир Путін та його режим. Що Володимир Путін почав з вбивства українців, а тепер продовжує вбивством росіян. І хто знає, в які ще агресивні війни може захотіти ввести свою країну Володимир Путін. І скільки ще росіян змушені будуть помирати, позбавлятися здоров'я і перспектив на агресивних війнах далекої від реальності і сучасності людини, яка просто, здається, хоче помститися усьому світу за те, що політична реальність не складається так, як вона склалася у голові малоосвіченого і малокомпетентного кремлівського диктатора. І ось тут
Путін може закласти справжню міну і під власний режим, і під власну державу. Як відомо, громадяни Російської імперії врешті-решт повернули свою зброю проти власної влади, власних керманичів, власних генералів. Російські солдати, які не хотіли воювати, розстрілювали генералів і офіцерів з тієї самої зброї, яку їм видали, щоб вони боролися з ворогом. Врешті-решт серед жертв цієї розправи виявився і сам російський імператор Микола ІІ із власною сім'єю. Мені дуже цікаво, чи хоче Володимир Путін разом із своїми численними родичами, коханками, дітьми коханок, корумпованими партнерами по бізнесу та іншою камарілею повторити цю долю російського імператора? Чого російських шовіністів нічому не вчить російська ж історія? Адже ми прекрасно з вами розуміємо, що російський народ завжди підтримує свою владу, коли ця влада веде загарбницькі війни і перемагає в цих війнах без участі самого російського народу. Коли є не дуже велика і достатньо компетентна російська армія, здатна одержати перемогу у війні. Або коли російській державі щось реально загрожує, тоді вже людям доводиться йти воювати і захищати власну територію. Однак, коли влада починає загарбницькі війни і не може у них виграти, ставлення до цієї влади у росіян змінюється з захопленого на прямо протилежне. У 1904 році російські студенти ставали на коліна біля Зимового палацу і молилися за здоров'я імператора Миколи ІІ та членів його родини. Вже 1905 року після Цусіми ці самі студенти виходили на демонстрації біля Зимового палацу і вимагали того, щоб імператор відмовився від влади. Та ба більше, вони надсилали символічні телеграми на адресу японських генералів, дякуючи їм за перемогу над російським військом. Такого рівня була ненависть цих самих людей, які ще недавно славили російського імператора, до власної держави. І зараз історія може повторитися. В принципі, Володимир Путін робить все можливе, щоб ця історія повторилася, і щоб Російську Федерацію чекала безславна доля Російської імперії. І дивно, що сам він про це говорить, що от Захід хоче розвалити нашу Росію, що вона відправилася за Радянським Союзом, але фактично своїми рішеннями підготовує того, щоб відправити Російську Федерацію в топку за Радянським Союзом. Тому що дуже скоро представники різних народів Російської Федерації будуть намагатися згадати, що вони не є русскими, тільки для того, щоб не гинути разом із русскими у війнах заради загарбання території інших країн. Це абсолютно логічно. Коли людина хоче вижити, вона згадує про себе те, про що вона не хотіла пам'ятати тоді, коли її безпеці нічого не загрожувало. А потім вже і серед самих росіян почнеться реальний рух за те, щоб позбутися влади, яка відбирає в них вже не тільки ж соціальні перспективи, але й саме життя, яке не залишає їм ніякого іншого вибору, як вистрілити в того, хто посилає тебе на фронт, хто посилає тебе на фактичну ліквідацію, хто готовий знищити твою сім'ю. Я чітко уявляю собі настрої багатьох громадян Російської Федерації. Я думаю, що з цього дня усвідомлення того, що Володимир Путін – це ворог Росії і росіян, і що тільки знищення його клептократичного агресивного режиму може зберегти цим людям життя, буде збільшуватися. І врешті-решт призведе до краху російського режиму, а згодом і самої Російської Федерації. Ми ще побачимо її уламки і, цитуючи Олександра Пушкіна, якого так люблять в Росії, на обломках самовластя, напишуть наші імена великими літерами. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!